Поліція Чернігівщини підбила підсумки антинаркотичного відпрацювання. Воно проходило в обласному центрі та усіх районах області, повідомляють в Головному управлінні Нацполіції. Продовж літа та початку осені працівниками різних підрозділів Чернігівщини спільно з управлінням боротьби з наркозлочинністю в Чернігівській області проведено комплексне відпрацювання області під умовною назвою МАК. В ході відпрацювання проведено близько 200 обшуків, в ході яких вилучено більше 3000 рослин коноплі, більше 5000 рослин снодійного маку та більше 50 кілограм різних видів наркотиків, таких як амфетамін, солі, альфа-ПВП та інші наркотичні засоби та психотропні речовини. За період проведення відпрацювання по лінії боротьби з наркозлочинністю поліцейськими викрито 770 кримінальних правопорушень. Інформація про них була внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. З цього масиву 68 проваджень стосуються фактів незаконного збуту наркотиків. Ще 107 проваджень було відкрито за незаконні посіви наркомісних рослин. Майже 600 кримінальних проваджень поліцейські відкрили за фактами незаконного зберігання наркотиків, психотропних речовин та прекурсорів. Робота в даному напрямку продовжується. Найближчим часом заплановані інші відпрацювання в боротьбі з наркозлочинністю. Чекаємо на їх результати.